Пані Вікторія мешкає у будинку Розпигівська 1 понад 15 років. Каже, що вже не сила терпіти запаморочливі бруд та сморід з підвалу. Звертатися до різних інстанцій, говорить, наче ходити по замкненому колу. Я живу на першому поверсі. У мене всі демускатні сітки. То дивіться, скільки наліплюється мух. Там дихати не можна. Я маю алергію, плюс епілепсію. Я взагалі вже стою вонію, не годна провітрити собі ні кухні, нічого. Я вже не годна то-то. Та вже скільки мов звертати? Ми вже зверталися, вони з нас сміються. Сусідів пані Вікторії такий стан речей так само обурює. Кажуть, що соромно навіть людей до себе запросити. Всюди задушливе смердіння підвальних нечистот і антисанітарія. Я на третьому поверсі живу, чути до третього поверху. Я собі представляю, що люди на першому відчувають. Приходять, допустимо, навіть люди в гості і одразу кажуть, а чому у вас тут воняє? Ми кажемо, тому що в підвалі забито, тому що в підвалі у нас нечистота. І ситуація, звісно, дуже некрасива. Інші мешканці багатоповерхівки пояснюють, їхня будівля фактично знаходиться в ямі. Вся дощова вода, а також вода в період сніготанення стікає під будинок. Со дня постройки це проблема номер один. Це більше 30 років. Підвал заліт нечистотами. Каналізаційна система з тонких труб вже не витримує навантаження. Її термін придатності давно збіг. Люди збираються ввечері вдома, коли поток йде каналізації, труби розсипаються і нечистоти ллють прямо в підвал. Жителі будинку неодноразово зверталися в ІТВ-сервіс зі скаргами, але хура й досі там. На місці наша знімальна група також спробувала зв'язатися з начальником ІТВ-сервіс Мирославом Боднарем, аби він прокоментував ситуацію. Розумієте, там можуть бути причини і не наш. Це може відноситися до водоканалу. Там, якщо забита дворова каналізація, то всі нечистоти будуть йти в підвал. Я зараз не знаю, яка ситуація зараз з дворовою. Можу узнати у наших сантехніків, які робили обстеження. Якщо там дворова каналізація забита, то питання водоканалу. Поспілкуватися з керівником Мукачів водоканал Ігорем Федорняком на момент зйомок нам не вдалося. Люди кажуть, доки комунальники сперечаються, хто відповідальний за ремонт каналізації, затоплений підвал у будинку стає дедалі небезпечнішим. Я віддав труби, лежать електро з електричеством, лежать прямо в воді в цих нечистотах. Вони вже розлагаються. Скоро там замикання буде на весь дом і на весь город, я не знаю. Жахливий сморід – не єдина проблема. Прибудинкову територію, стверджують місцеві, також ніхто не прибирає. До прикладу, дитячий майданчик біля будинку поріс травою. Жителі обурюються, куди йдуть гроші, які вони щомісяця сплачують. Я плачу кожен місяць гроші. За що я? І куди ці гроші йдуть? А, і куди наші гроші йдуть? Мій чоловік косив того року сам ту траву. Я вже не знаю теж, що робить і куди звертатися. ЖЕК не робить взагалі. Наскільки я знаю, ЖЕК від усього ся відказав. Ну, сервіс, ITV-сервіс. Ну, та тільки всього. Тільки всього. Тільки всього нич. Косити не косять. Чому не косять траву і не прибирають прибудинкову територію? З цим питанням ми знову-таки звернулися до Мирослава Боднара. А як ви прокоментуєте те, що тут не коситься прибудинкова територія, абсолютно все заросло травою? А прибудинкова територія там покошена? Що там покошено? Дитячий майданчик покошений. Люди кажуть, що не збираються миритися зі зневажливим ставленням обслуговуючих фірм. Вони готові вирішувати питання через суд. Ми жителі, ми люди, в кінці кінців, а не скотина якась. Это скотина может жить, свинья может в грязюке жить и ковыряться, но люди должны жить цивилизованно. Мы уже готовим документы в суд. Уже готовим документи. Такі великі проблеми, вони мають це устранити і залишити нам будинок в чистоті.